Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна, і про головні події вівторка дивіться просто зараз. На атракціони «Зась» у сквері на проспекті Слобожанському, який відкрили в День міста, гойдалки та гірки понівечили, грати на них небезпечно. Читати наосліп у Дніпрі презентували сучасні казки, надруковані шрифтом Брайля. Наперекір долі кам'янчанка Ольга Пометун, попри обмежені фізичні можливості, увійшла до Книги рекордів України. Дукачі, намисто, підвіски та медальйони. У Дніпрі відкрилася виставка унікальних старовинних прикрас. Про це та інше більш детально. Дніпропетровщина в антилідерах серед інших регіонів України за темпами поширення ковід. За минулу добу 595 нових захворілих. Зростає кількість інфікованих у Дніпрі, Павлограді, Марганці та Кривому Розі. Загалом з початку пандемії в нашій області діагностували корону в більш ніж 147 тисяч людей. Експерти кажуть, швидкість поширення недуги зросла в рази. З середини інфікованих переважає штам Дельта. Він відрізняється більшою заразністю, аніж решта варіантів коронавірусної інфекції. Одна людина може заразити до 8 осіб. Минулого тижня приріст по коронавірусній хворобі саме тижневий 2187 нових випадків, то цього тижня у нас якби йде приріст 3951 випадок. Тобто захворювання тижнево зростає майже вдвічі, 1,8 разів зросла захворюваність. Румунія посилила обмеження на в'їзд і запровадила карантин для нещеплених мандрівників. Про це повідомляє посольство України в Румунії. Зокрема, всі іноземці, окрім туристів з ЄС і Швейцарії, мають самоізолюватись на 14 днів за домашньою чи задекларованою адресою. Цього можна уникнути, якщо людина має сертифікат про повну вакцинацію або довідку про подолання корони. Вільно перетинатимуть кордон діти до 16 років з негативним ПЛР-тестом, члени міжнародних спортивних делегацій, транзитні туристи. Дітям до 6 років в'їзд до країни вільний. Остаточне рішення про пропуск прийматимуть прикордонники. Бізнес-леді, мотиваторка, авторка книги та спортсменка. Кам'янчанка Ольга Пометун, незважаючи на обмежені фізичні можливості, підкорила ще одну сходинку успіху. Тепер її ім'я у Книзі рекордів України. Як дівчина із кришталевою хворобою перетворила власні обмеження у стимул для розвитку, розкажуть наші журналісти. На долю цієї тендітної дівчини припало безліч випробувань. Одне з них – кришталева хвороба. Це порушення опорно-рухового апарату, через що в дівчини інвалідність першої групи. Проте це не завадило Ользі побудувати життя своєї мрії. Активістка, бізнес-леді, спортсменка, а віднедавна ще й рекордсменка України з плавання. Мій диплом свідчить про моїй багатолітній роботі. Це книга рекордів України. Я попала в дві номінації – плавання проти законів фізики і сама спортивна хрустальна жінка України. Хотіла займатися професіонально іменно плаванням. І благодаря моєму характеру, який не дозволив мені здатися, я поплила. У тих, хто страждає на кришталеву хворобу, кістки надто крихкі. Перелом може статися навіть від мінімального навантаження. Проте Ольга ризикнула. Подолавши біль і страх, зібравши силу волі, кам'янчанка підкорила дистанцію у 400 метрів та пропливла на спині наперекір вироку хвороби. Та цей успіх – результат наполегливих тренувань не тільки в басейні, але й у спортзалі. Сьогодні Ольга змушує рухатись вперед не лише себе, вона мотиватор і для інших. Своїм прикладом доводить, бути щасливим та жити повноцінно можна. За обмеженнями – великі можливості. Я не просто розказую, що так потрібно поступати, я показую своєю життю, що так можливо. Кожна душа прийшла з определеною місією. От це я точно знаю. Независимо от тела и всего остального. И если тебе дано такое же тело, и ты родился в этой стране, значит, это тоже для чего-то. И вот я помогаю ребятам принять твердое убеждение, что миссия в их жизни точно есть. Ольга вчить, мотивує та надихає, а своєму особливому тілу вдячна. Адже саме її обмеження стали потужним стимулом для розвитку та вдосконалення. Дар'я Пшенична, Роман Євшинов, Open News, телеканал «Відкритий». Thank you.
Генпідрядник не рекомендує водити дітей на атракціони у сквер на проспекті Слобожанському, бо їх понівечили. І поки фірма, яка встановлювала їх, не виправить недоліки гойдалок та інших дитячих забавок, гратися на них небезпечно. Що трапилося з новими гірками та лазалками, які встановили 2 тижні тому, до Дня міста, далі у сюжеті. Ми бачимо тріщини, ми бачимо, що перший же день ланцюжок було обірвано. Ковші у пісочницях погнулися, з гойдалок можна впасти. На мотузкових лазалках та дерев'яних колодах загнати скалку. А на найбільшій гірці – травмуватися. По великій гірці навіть виконано з відхиленням від горизонтальної та вертикальної площини спуск для діточок, плюс є багато стиків, які, ну, скажімо так, не передбачають спокійно з'їжджати діточками без травмування. Тому ми зараз ведемо претензійно-позовну роботу з компанією, з елементи гойда, які нам або в добровольному, або в примусовому порядку це все замінять. Коли замінять дерев'яні забавки, а їх приблизно 20, поки невідомо. Тетяна Міхіна водить сюди гуляти онуку. Жінка обурена небезпечними конструкціями. Поломана, це вже, мабуть, було на вторий, після вихідних днів, після відкриття. Вони всі обриваються, от ці, от, як вони, шпагати, або як воно називається. Він залізе, дитина і впаде. Батьки, які тут гуляють з дітьми, зізнаються, ризикують. Смотрю сама, потім пускаю дитина. Уже кататься или лазить где-то. Конечно, на поломанную не будем водить. Тобто приходиться вибірково пускати дитину на певні гойдалки. Небезпечні атракціони – не єдина проблема сквера на проспекті Слобожанському. Тут ще й світла бракує через ДТП. Є автомобіль, є номер його, який просто збив гранітний стовпчик. Після цього замкнуло всю електропроводку лівої частини, всю ліву групу, після якої потрібно тепер за власний кошт переробляти всі роботи з цього приводу і відновлювати систему електропостачання. А ще тут сунувся газон. Підрядники звинувачують у цьому містян, які надто гарцювали на схилах. Трава ж на них мала прорости у ґрунт та укріпитися до нового року. Невдовзі генпідрядник замінить газон власним коштом, а це 1 мільйон гривень. Тож просять дніпрян бути акуратнішими на галявинах скверу. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Великі амбіції маленької громади. У селі Нива Трудова Криворізького району на місці колишнього дитсадка з'явиться паркова зона. Наразі територію розчищають від сміття та уламків бетону, що залишились від будівлі. Проєкт майбутньої зони відпочинку бачила наша знімальна група. Колись у цей дитсадок ходила майже сотня дітлахів Ниви Трудової. Коли звели новий, будівля занепала. У такому вигляді вона височила в серці села понад 10 років. Згодом залишки будівлі стали небезпечним майданчиком. Тут розростався чагарник та плодилися гадюки. Були великі глиби, плит, мусор, безліч змій. Руїни колишнього садочка межуть із сільською школою, тож їх вподобали бешкетники і на перервах гуляли покинутою місциною. У нас відбувалося чергування. На перервах наші вчителі чергували і постійно дивилися за тим, щоб діти не знаходилися на цій небезпечній зоні. Дякувати Богу, таких важких випадків у нас не було. Незабаром на цьому місці з'явиться паркова зона. За проєктом там будуть алея, сцена, фан-зона, дитячий майданчик, лави та вбиральня. Наразі територію розчищають та вивозять сміття. Я хочу, щоб були там скейти і велики, і качелі, горки. Я хочу, щоб там на майданчику були всякі різні, качелі. Красиво там було, чисто, гарно, що ніхто не мусорив, і було гарно. Амбітний проєкт планують завершити до кінця 2021-го, кажуть у Нивотрудівській сільраді. У громаді сподіваються, уже в новому році в мешканців з'явиться новий культурний осередок. Ми маємо можливість з тих руїн зробити паркову зону відпочинку в центрі села, біля школи, для жителів нашої громади, і це буде, ну, я думаю, великим таким розвиваючим центром для нашої молоді. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, OpenNews, телеканал «Відкритий».
«Спартак» на фініші. У Кривому Розі добігає кінця реконструкція місцевого стадіону. Таке масштабне перетворення вперше за 10 років. Підрядники кажуть, готовність об'єкта 99%. Уже утеплили фасад, будівлі, зробили футбольне поле, бігові доріжки, змонтували сидіння на трибунах та облаштували воркаут-зону з новим професійним покриттям. А також встановили електронне табло та потужні прожектори. Наразі осучаснюють стару трибуну. Там будуть роздягальні, зали для боксу та легкої атлетики. Після реконструкції «Спартак» зможе вмістити 7 тисяч вболівальників. Футбольне поле – це живий рулонний газон. Бігові дорожки нанесли з бігової спортивної резини. Благоустройство виконано асфальтобетонне і бетонна тротуарна плітка. В підтрибунних поміщеннях, в существуючі трибуни, буде зал бокса, будуть роздівалки жінська, мужська, і буде зал для заняття кросфітом. Тут були розвалини, тут були дорожки, які, якщо в темне час суток, ну, не дай Бог, ти прийшов на стадіон, а вже зараз, допустим, темніє рано, і тебе темнота застала на біговій дорожці, то ти ризикував, як би, там, отримати якісь травми, тому що і ями, і резина була скомкана, смята, как бы там, ну, все это было в таком же, ну, как говорится, в занепаде. Требовало определенного уже, ну, скажем так, не ремонта, а скорее да, реконструкции такой, как сейчас здесь произошла. Нерегульовані пішоходи. У Дніпрі на проспекті Поля замість повсякчас заважаючої огорожі для повсякчас поспішаючих мешканців облаштують світлофор. А поки зебри та регульованого переходу немає, люди не змінюють своїх традицій і перебігають дорогу навмання. Порушників ловила на гарячому наша Анастасія Вільхова. Огорожа вздовж проїжджої частини на проспекті Поля – причина непорозумінь між місцевими та чиновниками. Одна із секцій паркану не припала до душі, бо містяни тут зазвичай переходили, а точніше перебігали дорогу. Там как бы, закон, ну всі так ходять, тому що всі привикли. Підземний перехід за кілька метрів. До того ж, чистий та освітлений. Та за словами місцевих, сходи їх не ваблять, а для літніх людей пройти підземкою просто важко. А ви, коли будете в такому віці, як я подивлюся, як ви будете по підземному переходу ходити. Коли сустави болять, спина болить, ніяк розогнутися. І ще по цим підземним переходам. З огорожею поблизу торговельного центру «Славутич» дніпряни борються повсякчас. Востанні комунальники лагодили паркан 17 вересня. Простояв штахетник недовго. Його встановлюють, але його десь раз в 3 дні все одно хтось зносить. Тобто його хтось з людей убирає. Це раз в 3 дні точно відбувається. Бій огорожа вкотре програла. У міськраді вирішили – дешевше облаштувати пішохідний перехід, ніж щотижня лагодити секцію. Потім у планах – встановити світлофор із кнопкою виклику та велопереїзди. Нами прийнято рішення оборудувати там повноцінний пішохідний переход. Світофорний об'єкт в цьому році не обіцяємо. Ми думаємо, світофорний об'єкт з'явиться вже в наступному році. А в цьому році ми плануємо закінчити і зробити там повноцінний пішохідний переход, щоб можна було з лівої сторони перейти на праву сторону проспекту Поля і точно так же, щоб не було ніяких проблем з доступом на його бульварну частину. І хоча проєкт вже затвердили, у Народної тропи з'явилася конкурентка. Містяни протоптують новий шлях, ближче до зупинки. Там виламали нову секцію паркану. Анастасія Вільхова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Раціон свійських тварин взимку доведеться обмежити. У селі Червона Іванівка Кам'янського району у приватному господарстві згоріли 4 тонни сухої трави, а також сарай, де вона зберігалася. Вогнеборці швидко приїхали на виклики, почали гасити займання. Проте приборкати полум'я вдалося лише за 1,5 години. Сінник врятувати не вдалося. Доглянута та з крапельним поливом. Таку плантацію виявили поліціянти Кам'янського району. На огородженій території вилучили з 500 кущів конопель. Зараз поліція встановлює власника землі, організатора незаконного бізнесу і шляхи збуту наркотиків. Крім того, у мешканця Вільногірська, громадянина Узбекистану, поліцейські надибали майже 0,5 кілограма подрібненої сухої речовини, схожої на марихуану. А в 50-річної кам'янчанки виявили ацетильований опій. Усе знайдене направили на експертизу і порушили кримінальне провадження.
Читати наосліп. У Дніпрі письменниці Дніпропетровщини презентували книжки, написані шрифтом Брайля. Казки для дітей з вадами зору, аби в них була можливість прочитати літературу сучасних авторів. Нові видання бачила наша Вікторія Вахрушина. У 13-річної Ангеліни проблеми із зором від народження. Дівчинка не бачить зовсім, тому навчається у спеціалізованій школі. Проте насолоджуватися життям, каже дівчина, їй нічого не заважає. Ще змалку Ангеліна багато читає книжок за допомогою шрифта Брайля. Та зізнається, хотілося б, щоб ще більше літератури якісно перекладали для таких особливих дітей, як вона. Я дуже люблю читати, я можу зачитуватись, можу годинами читати. Для мене читання – це таке, що розвиває мою моторику, рук, і я читаю так швидко, як тільки моя рука рухається. У закладі, де навчається Ангеліна, понад 200 дітей з вадами зору, а тих, хто зовсім не бачить – зо 20. Директорка школи Віра Купра зазначає, намагаються забезпечити учнів необхідними книжками і не лише за шкільною програмою. Зізнається, художньої літератури не вистачає. Зміст постійно програмовий змінюється, література осучаснюється, вимоги до вибору письменників, до вибору творів, тому що наші діти, вони читають ті ж самі твори, їм треба якомога більше от саме у тих сучасних книжок, сучасних авторів. Аби діти з вадами зору могли читати книги сучасних українських авторів шрифтом Брайля, створили соціальний проєкт «Книголюкс». Долучилася до нього дитяча письменниця Еліна Заржицька. Написала книжку про сонячного чоловічка. Авторка розповідає, історія про нову пупелюшку, яка потребувала допомоги. Книжка для учнів молодших та середніх класів та має свою родзинку. Чим цінні ці книжки? Якщо інші книжки на шрифтом Брайля виходять просто, тобто от білі сторінки, які можна читати пальцями. Але для дітей ми подумали, що було б цікавіше, бо не всі дітки можуть читати шрифтом Брайля, хтось може ще читати просто шрифтом звичайним. Але шрифт цей великий дуже. Бачите, тобто дитина з вадами зору може прочитати вільно. Одна з ініціаторок проєкту «Книголюкс» – письменниця Марія Дружко. Написала казку «Квасько та Кватруся». Історію про друзів, життя яких сповнене пригод та подорожі. Жінка не з чуток знає, як це жити з вадами зору, тому каже, важливо більше друкувати та популяризувати якісну літературу для особливих дітей. Казку мені хотілося створити абсолютно українських і унікальних героїв. Тобто у шведів є Карлсон, так? Там, наприклад, в американців є Мікі Маус. А от мені захотілося, щоб в українців теж хтось такий з'явився особливий. Презентували книжки у дитячій обласній бібліотеці. Діти познайомились з письменницями, послухали розповіді про їхні твори та взяли участь у конкурсах. Один з них – на швидкість читання, аби перевірити якість друку у книжках. Це казка талановитої письменниці Дніпропетровської поетки. Невеличка і досить проста за змістом книжка стане приємним подарунком для малюків дошкільного віку та їхніх батьків. Діти з нетерпінням чекають, коли зможуть прочитати про пригоду у нових сучасних книжках. Дуже незабутні враження, просто мені дуже сильно сподобалося. Після презентації авторки дитячих казок подарували свої видання дитячій обласній бібліотеці та спеціалізованій школі. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дукачі, намисто, підвіски та медальйони. У Дніпрі відкрилася виставка унікальних старовинних прикрас. На ній понад 300 експонатів 18-20 століть зі Східної України. Усі вони з приватної колекції дослідника Віктора Векленка. Побувала на виставці і наша Марія Требушенко. Віктор Векленко – дослідник, історик та науковець. Свою унікальну колекцію жіночих прикрас він збирав з десяток років. Ми представляємо понад 350 експонатів, це, якщо точно, 354 експонати із східних українських регіонів. Це Харківська, Сумська, Донецька і Луганська області. Чому ці регіони? Тому що це одна з найвразливіших територій ментально і ідеологічно. Дукачі, намисто, підвіски та медальйони. Ними стародавні модниці прикрашалися на свята або йдучи до церкви. У ті часи прикраси виготовляли зі срібла чи сплавів кольорових металів, в залежності від статків родини, розповідає дослідник. Переважна більшість – це загублені речі.
Мотузочка перетерлася, вушко відламалося, впало і все. А доволі дорогі речі, ну, скажімо так, те срібло, частіше це все-таки скрині, горіща і тому подібне. Мистецтвознавці зазначають, виставка цікава ще й своїм науковим підґрунтям. На глядачів чекає, по-перше, дуже розлога експозиція, по-друге, сам експозиційний простір, він наповнений таким досить ґрунтовним науковим матеріалом, з яким можна ознайомитися і істинно скласти повне уявлення про представлену експозицію. Дніпрянка Валентина Смирнова прийшла на виставку, аби дізнатися більше про культурну спадщину українців. Дуже подобалася та виставка. Во-перше, вона така насищена, інформативна. Тут не тільки дукати, але й фотографії дуже цінні, рідкі. І ми бачимо на цих фотографіях, як одягалися українці. Пан Олександр уже кілька років цікавиться стародавніми прикрасами. Прийшов до музею, аби особисто поспілкуватися з власником унікальної колекції. Що стосується експонатів, так воно все нове. Тому що ми звикли, ну, ближче, от те, що є, допустимо, монети царські, коли за 3 рубля можна було корову купити там, і так далі. А він значительно углубився. Хто не прийде, тот багато потеряє. Дізнатися більше про стародавню моду українських жінок можна в музеї українського живопису до 10 жовтня. Вхід вільний. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». 29 вересня на Дніпропетровщині лунатимуть сирени. Так перевірятимуть систему централізованого оповіщення населення на випадок надзвичайної ситуації. Про це повідомили в облдержадміністрації. Сирени увімкнуть о 13:55. Почувши сигнал «Увага всім!», треба увімкнути радіо або телевізор і прослухати повідомлення. Далі діяти за інструкцією. Систему оповіщення перевіряють декілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна і готова до використання. У Дніпрі збільшили бюджет проєктів співфінансування ОСББ та ЖБК. Раніше мешканцям багатоповерхівок виділяли по 200 тисяч гривень на поточні ремонти та по 1,5 мільйона на капітальні. Тепер ліміти зросли на 50 та 500 тисяч відповідно, а терміни подання заявок подовжили на місяць до 30 вересня. У 2022 році планується збільшити кошторис програми в понад 1,5 рази – до 160 мільйонів гривень. Наразі у Дніпрі 1600 ОСББ та ЖБК. Ми побачили попит серед безпосередньо об'єднань, бо вже на наступний рік у нас подано 493 заявки на співфінансування на загальну суму понад 190 мільйонів гривень. Майже 46 мільйонів гривень готові об'єднання самостійно інвестувати в свої будинки. З міського бюджету потрібно там близько 150 мільйонів для задоволення всіх заявок. І інформація наостанок. До 30 вересня можна подати й роботи на міський конкурс соціальної реклами «Крик». Переможці зможуть не тільки побачити свої фото або відео на рекламних носіях міста, а й отримати грошову винагороду. 10 тисяч гривень за перше місце, 7 тисяч за друге і 5 тисяч за третє. Нагородження на початку жовтня. Як стати учасником, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, піднесеного вам настрою та добрих новин!